Стартапери – це подкаст-шоу, де ми шукаємо стартап-рішення життєвих проблем. Давайте поаплодуємо. Так, і варто представити, що це за люди. Да? У вас виникають питання. Дмитро Дітюн, ви вже знаєте, хто це. Це комік, це автор каналу Дмитро Дітюн. Це я. Так, і автор рубрики «Несерйозна розмова». Давайте подивимо. Хто бачив? Давайте так. Хто бачив «Несерйозну розмову»? Дякую, дякую. Чотири людини тут, якщо що, ти не обольщайся. Ми вже це обговорили. І Кирило Свідомий, техноблогер. Хто підписан на канал Кирила? Давайте так. Так. Знайомі. У нас по чотири людини, чувак. Тоже чотири людини, друзі. Ви... Дякую величезно, я вас побачив, мені дуже приємно. Такс. І я Влад Галицький, я айтівець, стендап-комік, уже більше 8 років в айті. І, в принципі, соведучий цього шоу. Давайте побудуємо. Автор цього шоу. Нескромнічай, Влад. Так, так. Є перша проблема. Вау. Дивіться, стосовно гаджетів. Мене бісить те, що гаджети за нами стежать. Вау. Мене це теж бісить. Ти такий прокидаєшся, дивишся у вікно, там стоїть айфон за дерево, так от виглядає на тебе, дивиться тихесенько. І питає, що ти? Що ти? як справа? Вот. Оцей товар на Аліекспрес тобі прямо зараз потрібен. Да? Реально Samsung? Ти реально цим користуєшся? Так. Що, ти хотів щось сказати? Я хотів сказати, що на цю тему у мене вийшов новий стендап-монолог на каналі. Дмитро Тютюн, підписуйтесь. Ну, ладно, взагалі не про це. Ні, дійсно, так це реально розповсюджена проблема, що ну, за нами слідкують всякі соцмережі і телефони і так далі. І в цьому типу і є якби ділема, бо усі ці компанії, якби вони ж ніби як використовують наші особисті дані для нашого блага, щоб, типу, рекомендувати нам щось. Але з іншого боку, вони іноді маніпулюють нашими особистими даними, щоб продати щось там по таргетованій рекламі. Просто цікаво те, що, мабуть, не для нашого блага, а для їх блага. Тому що а ви взагалі перевіряли цю хуйню? Типу, що покласти айфон і почати в нього казати да. Стрінги, чоловічі стрінги, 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 чоловічі стрінги. Я Влад Галицький, хочу чоловічі стрінги. То, типу, так чи інакше, то на тобі опиняться стрінги. Підпишешся на мій канал в кінці. Для глядачів, котрі слухають нас і не дивилися, тільки що дістав стрінги криво, поклав їх на стіл. Ладно. Тому так. Тепер Влад без трусів. Дякую. Так. Да, що думаєте взагалі, як це можна, може якісь є стартап-рішення, що можна з цим робити, як від цього захищатися? Ну, взагалі, якщо серйозно відповідати, чи ми тут про гумор, да? Давай серйозно, у тебе не виходить про гумор. Давай почнемо. Ні, взагалі, якщо серйозно, я дивився про це документалку. Оці працівники у цих всіх компаній, колишні, вони кажуть, що треба, по-перше, виключати увідомлення чи сповіщення. Сповіщення. Так, так. Бо сповіщення дуже часто, якщо ви не знали, сповіщення дуже часто працюють таким чином, щоб повернути вас до телефона. Вони маніпулюють вами, щоб повернути вас до екрана. Виключати сповіщення. І ще у них була така порада, типу, шукати все самому. Типу, не по рекомендаціям. Mm. І я чесно не уявляю, як це виглядає. Ну, типу, я... А чим відрізняється пошук самому від рекомендацій? Ну, як? Ну, типу, ти заходиш на Ютуб, і ти повинен сам вводити відео, яке ти хочеш так. Подивитися. Ти не повинен клацати на рекомендації. Типу, ти такий неформал, ти проти системи. Типу, я цей випуск світла, я просто, не хочу дивитися. Ну, я не розумію, як це повинно працювати, тому що я, наприклад, коли дивлюся відео в Ютубі, я не ввожу їх в поїзд. Ну, єдине, що я можу ввести в поїзд, це пізділки алкашей. Це все, що я тоді можу подивитися на Ютубі. Все інше мені просто вибивається в рекомендаціях. Так? Да. Алкоголь, дербійки, ММА-курс. Курси, да. Я от зараз це сказав, і от будуть тепер пізділки алкашей. Прямо тут лежить телефон біля мене, все, убрати його треба. Давай, альтернативний варіант – це просто відмовитись від гаджетів, які за тобою стежать. Прийти на якусь Nokia 3310 чи щось типу того. Ну і в цілому тобі буде нормально. Так, можна питання? Ти техноблогер, я вірно розумію? Так. Ну а що, Влад, телефони треба, щоб по ним дзвонити. По-перше, а по-друге, якщо хочеш, після випуску я тобі зроблю охеренну шапочку з фольги. Добре. Дмитро Гордон, дякую вам. Покладеш її поруч з пірамідкою. Як зробити? Можна обіграти телефон і почати стежити за ним? Вау, оце сильно. Я чув, ти хочеш зарядитися? Курва. Він просто лежить собі на столі, а ти такий, так. Я тебе бачу, сучонеш. А може тобі щось порадити?
Ну, насправді, ти прям переймаєшся через це. Тобто ти з тих чуваків, які б, наприклад, вебку собі заклеювали в ноутбуці. Та ні, насправді ні. Так. Я навпаки, коли починаємо стурбувати, я відклеюю вебку. Щоб всі бачили. Показую член прям туди. І на OnlyFans без цього не пускають. Це у Дмитра так починається день, знаєш, відкривається. Вебка, дістається член. Прикинь, якась запаяна вебкамщиця, уже там, я не знаю, місяць працює на вебкамі, нічого не заробляє, і думає, бля, в чому проблема? А в неї просто весь цей час камера заклеєна. Так, добре. Окей, якщо ми підводимо підсумок, то я ніхера не зрозумів того, що мені радує, чесно. Ну, коротше, не заморачуйся так сильно, живи повне життя, кайфуй, запишись на психотерапію. Окей. Ну, мені психолога, я вірно розумію, мені психолога порадить телефон зараз. Давайте коротше, що мене реально бісить в гаджетах, так це те, що вони всі абсолютно нахрен різні. Типу, потрібна зарядка для айфона, потрібна зарядка для Samsung, для Apple Watch, для різних годинників. Більш того, ти не можеш купити там Apple Watch, під'єднати його до свого Galaxy S24 Ultra і піти нахуй. Ну так не працює. І ось проблема, типу, як все це уніфікувати? Що думаєте? Взагалі, я би сказав, що в ідеалі створити якийсь один розйом для всіх. Так. Але... От зараз я так розумію, що Type-C намагаються з цього зробити, але от останні айфони, ну, вже, наприклад, моя дівчина не хоче останні купувати просто тому, що там Type-C. Ну, і це задрочить. Чому їй Type-C не подобається? А в неї все інше на лайтнінгі, походу. До речі, я не знаю, треба спитати, що їй не подобається. Чисто буква C, да? От він бісить. Якась була аргументація, по-моєму. Дорого, мені здається, просто ціна. Ні, не в цьому проблема. Я знаю. Тобто це твоя думка чи її? Насправді, дівчина піздець, як хоче айфон новий, і Дмитро такий, Type-C, блядь, нащо? Ти, що ти будеш ним взагалі робити? Нащо тобі цей Type-C? Камон. Ні, ну а з годинниками зашквар. Ну це ж прям взагалі залупа якась. Ти якщо захочеш поміняти айфон на якийсь інший телефон, і в тебе є там Apple Watch, ну ти все, ти факт, так би мовити. Ну варіантів ніяких немає. От як з цим всім жити? Я думаю, що проблема в тому, що Apple просто спеціально все робить для того, щоб ти витрачав гроші. Ну, взагалі, давайте візьмемо цей момент, що Apple спеціально робить оновлення, типу, щоб вони не підтримувалися старими телефонами, щоб ти міняв телефон. Я з 7-м айфоном отходив буквально до вчора. Клас. Було дуже погано. Та, ну не подобалось? Він уже не паше, я не знаю, роки 3, наверное. В нього навіть Type-C немає. Зато тебе ніхто не підслуховує, це точно. У нього просто немає цієї функції. Да, в нього, в принципі, немає ні мікрофона, ні хуя, це просто. Є пропозиція. А якщо, наприклад, оце є як MagSafe чи якось так, да, така платформа, чому не можна створити просто таку платформу універсальну? Чому, ну, якийсь взагалі третій бренд, не Samsung, не Apple, створює якусь платформу, наприклад, оцей стіл, ти на нього будь-який момент вложиш, і він заряджається. Воно є, називається технологія Qi. Типу, це звичайно. Я сумніваюся, що ти техноблогер. Ти... блядь, технологія. Я чихнув просто, мені стало ніяково в процесі. Яка технологія, да? Так, насправді, без дротової зарядки, вона дійсно працює, вона універсальна. Типу, айфон можна заряджати той самою штукою, що і Samsung. Але годинники так не заряджаються, тому що нахуй йди, ну, таке от життя. Ну, я взагалі згоден з Владом, я теж хотів запропонувати, що треба просто реально якась одна штука, яка буде все заряджати, і взагалі вона все буде заряджати без дротів, блядь. У мене це записано, до речі, в проблемах, що дроти взагалі. Ну, от це нахуя? Оце, уберіть це. Ну, зараз типу... такі браки по звуку будуть піздець. Вибачте. Ну, я за те, що, по-моєму, дроти вже, вообще, дротові наушники вже точно до свидання. Зарядка дротова, мені здається, повинна наступна йти нахуй. Ну, тому що, ну, реально це незручно. Ну, телефони повинні заряджатися якось дистанційно. Добре, що ти не консультант десь в онлайн-магазині. У мене є питання. Оця от штука, про котру ми говорили, цей стіл. Так. А що буде заряджати його? Розетка. Ще що? Один стіл побільше. У тебе просто буде піраміда із столів. Ні, ну це типу цей Galaxy S24, який вміє в реверсивну бездротову зарядку, коли типу, ти можеш там навушники покласти на телефон, і воно буде заряджатись. Отак само під стіл і на стіл.
Лайфхак. Блін, ну перше, що мені прийшло в голову, що він буде від дрота заряджатись. Але це так тупо, типу, знаєш, що ми відійшли від дротів, щоб, типу, ну, штука, яка заряджає все інше, заряджалась від дрота по факту. Я думаю, що ми повертаємося до рішення, яке пропонував владу. Треба обирати гаджети, які не потрібно заряджати. Наприклад. Дві банки від йогурта і нитка. Хороший варіант. Нагадай, ти техноблогер, я просто щоб. Я підробляю в очумілих ручках. Так, добре. Є така проблема стосовно гаджетів. Що робити з тим, що мені впадло чистить гаджети? Типу, фізично чистити від бруду? Да. От Айкос у мене не чищений ніколи. Okay. Є чувак у мене, є знайомий, який каже, от він типу працівник людей, які рідко чистять Айкос, і він каже, от у людей, які не чистять Айкос, Айкос такий же брудний, як і душа. Так. І насправді я з цим частково погоджуюся. Бо, коротше, ну я мені реально впадло все чистити. Важливе питання, а Айкос типу пердіжом воняє і чищений, і не чищений, чи якась принципова різниця? Він воняє гарілим пердіжом, коли не чищений. Бе, ну можливо, це типу бах, фіча, а не бах виходить. Ні, ну я не тільки про Айкос. Ну, наприклад, AirPods. У мене AirPods вже, навірно, роки 3-4. Я їх почистив от десь теж місяць назад, навірно, вперше. Вони вже, тобі вже, мабуть, чорні, да? Ти білі купував? Ні, там просто ти береш AirPods, і там не видно навіть динамік. Там просто замість динаміка моя вушна сіра, поняв? Типу там на сіті прям. Ну, без прикола, моя дівчина, я завжди, коли, ну, до цього, поки я не почистив ці AirPods, коли дівчина каже, Дім, дай мені навушники, я даю свої, вона така, ні, спасибо. Бля, ну це насправді дуже стрьомна хуйня, коли тобі якийсь кореш пропонує, типу, свої навушники на секундочку, і ти їх береш, а там прям, ну от гидота, і ти такий, дякую. Оце я, цей друг. Бля, класно. Я одразу уявив, що дівчина просить Дмитра навушники, і він каже, та на що вони тобі потрібні, вони ж на Type-C. Наше це треба тоді. Коротше, народ, що робить з тим, що гаджети брудняться? Можна якось зробити, щоб вони, блядь, не бруднились? Щоб я їх не чистив? Є ідея, вона, мені здається, вирішить ці твої питання. Пам'ятаєте, всі згадуємо стоматолога, коли він тобі почистив, щось зробив, він відкриває таку штуку, там, де ультрафіолет, знаєш? І ти туди кладеш просто гаджети, і всі мікроби зникають. Дійсно, є така херня, в яку ти можеш покласти телефон, вона відкривається, ти туди ставиш телефон, закриваєш, і таймер, типу, 18 хвилин проходить, і він якимось там магією, яхези, умпа-лумпами, можливо, всередині чиститься, і ти можеш далі ним користуватися, якщо ти тривожний. Чому? Чому це потрібно? Ні, чому саме 18 хвилин? Тому що 18 хвилин ще потрібно протриматися. Я, чесно кажучи, не знаю. Я думаю, що 18 хвилин – це золотий стандарт. Ну, от тобі, наприклад, в дитинстві не казали батьки, що пісю треба мити 18 хвилин. Ти кладеш в баночку. І там якісь умпа-лумпи. 18 хвилин – це, типу, враховуючи те, що ти миєш пісі всієї родини, правильно? Ні, це така коробка, як в фільмі «Дюна» перша. А ладно. У мене є ще варіант. Я пропоную, щоб цієї проблеми не було, усі гаджети продавати брудними одразу. Всі AirPods я пропоную, щоб на заводі туди вставляли вушну сіру. А ти, типу, хочеш, щоб воно було пофарбовано так? Чи фактично там, типу, ні, хай там буде бруд. І буде людина, яка найнята у Apple, наприклад, та, яка там буде, типу, в себе в ушах ковиряться? Це є кет-тестіровщики, типу, в IT, от будуть тестіровщики гаджетів. Просто будуть, типу, ну, пачкати гаджети своїми вухами і так далі. І ти в магазині отримуєш якийсь новий, прям ідеально чистий, і тобі, типу, ой, вибачаю, зараз принесемо ваш максимально забруднений. Блін, ну це насправді реальна проблема, тому що гаджети треба чистити, хоча б періодично. А як ви знаєте, от Apple, якби ми в такій реальності жили б, то єдині Apple, ти тільки відкриваєш коробку, і там одразу непочищений гаджет, знаєте? От як у них зараз одразу заряджений, так само було б і тут. Типу, ти такий відкриваєш AirPods, а там сірки немає, ти такий, єбать! Навпаки, там тільки у них там була одразу сірка. Стоп. От, я запутався в твоїх допитах. Наступна проблема, значить. Хорош. Ось що мене реально бісить, так це власники смартфонів Samsung, які кажуть, як класно їх телефон фотографує місяць. Кого, блядь, єбе? Як фотографує місяць твій телефон? В мене є Google, я можу зайти туди і подивитись фотографії місяця, вони будуть кращими. Чувак, по-перше, ці фотографії, котрі ти бачиш в Google, вони зроблені на Samsung. Бля. Це...
ти б ніколи не бачив місяця, ніколи. Без Самсунгу ти би не знав, що таке місяць. Типу, що це за кругла хуйня крутиться над головою? Тут чуваки, wait a minute, wait a second, X100 zoom зараз буде. Ні, я взагалі погоджуюсь з Кирюхою, що оцей аргумент у Самсунга, що він може знімати місяць, Ну, по-перше, я чув про те, що це якась, типу, нейронка там домальовує кратери трохи. Що це не прям, що прям... Ну, вона підвищує якість, типу. Вона не те, що прям домальовує, вона бере реальну фотографію місяця в тому положенні, в якому її бачить телефон, і просто підвищує там роздільну здатність того, що там є. Насправді, це не хейт Самсунгів. Ви подумайте не про це. Тут питання саме в аргументації. Чому це когось має їбати? Мені здається, цей варіант одразу вирізаємо, а я просто вам скажу, що ви з нами. Мені здається, що якби не Самсунг, то Дмитро Тютюн ніколи б не побачив свій член. Тому я думаю, що це дійсно важливо. І от питання, чи домальовує нейронка? Можна перевірити. Вибачаюсь. Так, продовжуємо. Тепер продовжуємо. Жодного разу не вирізайте це. Так, продовжуємо, наче ми залишились друзями з Дмитром. А Влад Галицький дивиться на Samsung свої жарти. Іди нахуй. І взагалі ти дурак. Ну, у мене нормально. Я просто у нас же є спецрубрика в цьому подкаст-шоу. Ми ніколи про неї не казали. Вона називається «Чому стартапи закрились?». Так, Aria Insights, дивіться, це ідея, яка у нього. Це стартап, котрий в 2015-му, 2008-му і 2019-му роках, 11 років, робив дрони для пошуку зниклих людей. І він чомусь закрився. Він був з США, підняв 39 мільйонів, але чомусь закрився. Як ви думаєте, чому? Всі люди знайшлись. А у мене варіант, що всі дрони відправили на ЗСУ. У 2019-му. А уже що-то знали? Уже. Ну, типу, вочевидь, що щось точно знали. Ні, ну окей, це дрони. Це прям, типу, був якийсь... А ми зараз покажемо, як вони виглядають, дивіться. О, да, давай. Ти можеш пересказувати, Дмитро. О. Виглядає ніби якась хуйбала, чесно кажучи. Виглядає якась ніби... Я не знаю, білий як це дрон, пояснити. Такий великий білий це дрон. Це як, знаєте, є дрони Баба Яга зараз у нас в Збройних сил. От це дуже схоже на них. Такі прям коптери величезні. І він прям в розмірі дуже великий. Типу їх декілька відправляли на якусь ділянку, де дізнавалися. А він розрахований на те, щоб прям знаходити людей. Зниклу людину і прям підіймати її і вести на місце. Він просто знаходить такий, добре, ми вас знайшли і улітає. Типа, все, давайте, ви тут, все, клас. Ми дізналися, що ви в логові маньяка. Залишайтесь тут. А ми вже думали, що ви померли. Ну все, це все добре. Ні, у мене є одна ідея. Можливо, люди найчастіше губляться в якихось лісах. Там, так. Типу, дерева, і ніхуя не видно. Типу, дрон пролітив, дуже гарні кадри вийшли. Так. А далі то що з цим робити? Типу, людини-то не видно за листям. Як варіант. Я ще думаю, що може він закрився через те, що у ці чуваки, які керували цими дронами, перестали шукати людей, а просто почали знімати класні відео на польоти дронами. Ну, бо я не знаю, я в Тіктокі дуже часто бачу, як типу вони там якісь віражі роблять, може вони просто... Або ці дрони почали використовувати на весіллях. І... А вони були дорожчі, ніж Мавіки. Вони були дорожчі, ніж Мавіки, тому згорів весь ринок. Так, а скільки вони ще раз зібрали? 39 мільйонів. І вони працювали взагалі, типу, якийсь час? Хтось так. Вони 11 років працювали, звісно. Просто вони в певний момент чомусь закрились. Можливо, тому що, типу, людство перейшло від 480p в 4K, і там людей просто неможливо було розібрати в піксельній мішанині. Зображення хуйове, якість камери говно. От така ідея. І не зрозумів до кінця ідею, можеш повторити? Давай, без проблем. Значить... Дронів. Це жарт був, да. Ти мені просто пояснив, якісь гавно. Хороше. Я вже, поки ви оце пизділи, я вже забув, що я хотів сказати. Дрону для пошуку зниклих людей. От, це ідея стартапу. Так, можливо, закрили через те цей стартап, що дрони почали знаходити людей, а люди не хотіли, щоб їх знаходили. Вау! Оце сильно. Може, просто прилетали дрони, і вони такі, на, сука. Просто пиздили дрони. Тобто люди, які захотіли загубитися по життю, їх ці дрони знаходили. Їх шукали дронами. Це знаєте, як коли ти в школі хочеш прогуляти урок, ти десь заховався,
І просто потім тебе цей дрон бере і повертає в школу прям. Да. А ви думаєте, як усі ці люди жді мене знаходились? Це все дрон літає і начитує оцей номер. 699, як там, бля, я не пам'ятаю. Я б охуєл, якщо б ти його пам'ятав. Я б теж охуєл. Ні, ну там якась комбінація цифр, яка, до речі, легко запам'ятовується, але я її забув. Коротше, дрони. Величезні, здорові дрони, які там пачками літали над якоюсь територією і шукали людей. Вони, типу, ну, вочевидь, воно працювало, бо 11 років навряд чи вони там хуї пінали. Так, так. І в певний момент щось сталося таке, що от 2019 році. А я думаю, що може, знаєш що, просто... році? 2019-му. На той момент, ну, в 2019-му дрони не такі розповсюджені прям були. І, виходить, ні, тоді, ладно. Ну, я хотів сказати, що, типу, дрон летить, наприклад, і людина така, о, їбать, що це? І таким чином... І знайшовся відразу. Да, і таким чином вона себе зна... А, так от, да, ось вам і відповідь. Получається, людина, коли дивилася на дрон, його лякалася, кричала, о, їбать, що це? І її знаходили просто так, да. І в дронах необхідності не було. Але з іншого боку, як вона тоді злякається, правильно? Тому почали випускати вовків, коротше, які просто з людини бігали. Да, замінили дрони на вовків. Це правильно, Влад? Так, ви дуже розумні. Я не знаю, як ви до цього дійшли. Це реально, це клас. Я зараз говорю, давайте так, говорю причину, а потім, можливо, у вас будуть ще якісь коментарі. Да, добре. Значить, ви пам'ятаєте, так, ви пам'ятаєте, що в лісі є вовки. Ладно, це... Чуваки, да, ви такі, да, ми це казали. Я прям так серйозно кажу, що ми це казали. Дивіться, насправді причина ось була в чому, те, що їх CEO, тобто їх керівник, в певний момент повністю переключився на штучний інтелект, повністю. Типа він намагався якось в ці дрони вставити штучний інтелект, і якість цих дронів дуже сильно впала, а штучний інтелект на той час не змогли якби витягнути по рівню і розвитку. І у них, типа, вони просто програли конкуренцію, плюс ти був правий, вовки. Ні, ні, попит на ринку був недостатній для того часу. Просто і все. І вони закрились. Ви чули про оці от магазини, типу, самообслуговування від Amazon, де люди просто заходять, щось беруть, типу, виходять, і в них списується це з рахунку. І потім виявилося, що це, типу, фіди. Відеоматеріали, типу, з камер спостереження відправлялися на якісь сервера в Індії, там сиділи чуваки і відстежували буквально хто що брав, тому що технологія не працювала. Типу, можливо, тут така сама історія була. Дрони літають, типу, просто сидіть якась величезна кількість людей, дивляться ці футажі і потім білка. О, знайшов. Чел чи не чел? Да, можливо. Давайте рухатись далі до причин, до проблем Дмитра Тютюна. Як ставитись до гаджетів одразу на от'їбісь? Бо я впевнений, у вас є така штука, що коли ви купляєте новий телефон чи будь-який новий гаджет, ви спочатку до нього відноситесь, скажімо так, як сказати, скрупульозно, ви його зберігаєте, там якби сильно не намагаєтесь його не травмувати. Але проходить буквально місяць, і в цілому айфон уже літає по всій хаті. І мене це бісить, бо це якесь, типу, я не знаю, як це назвати, лицемірство, чи може якесь... відтягування неізбежного, не знаю. Ну, ми все одно будемо відноситись до гаджетів на от'їбісь. Чому би одразу це не робити? Що це за панти? Типу, ой, я перший місяць буду його класти отак от. За твоєю логікою, тобі потрібно, щоб AirPods були і відразу із ушною сіркою, і задрочені нахрен. Получається, що да. У мене є приклад просто з моїм ноутбуком. Я коли перший раз купив свій ноутбук, я прям його максимально... От знаєте, коли в ноутбуці, ти тільки купуєш ноутбук, там в ноутбуці одразу йде оця... тканина, коротше, яка крайні. Кладеться. І ти її перший раз навіть кладеш кожен раз, коли закриваєш ноутбук. Нещодавно я йду, коротше, по вулиці, у мене ноутбук в чехлі і в рюкзаке, і я думаю, ну, якщо він і в чехлі, і в рюкзаке, то рюкзак, ну, це, ну, з ним можна робити що завгодно, правильно? Типу, ну, ноута ніхуя не буде. Я йду, значить, кудись, і я що-то у мене на одній руці лямка від рюкзака, інша рука що-то з телефоном чи якось чимось зайнята, і я думаю, Я хочу взяти рюкзак за іншу ручку. Я думаю, я зараз підкину рюкзак і в польоті візьму рукою за іншу ручку. Нахуя? Ну, по що рука інша була зайнята? По ітогу у мене один куток ноута зараз трошки скомканий. Да. Але він працює. Да, він працює. А що це ноут? Acer. Блять, ну, сука. Це просто, ну, типу, це от про різницю відношення, коротше, до гаджетів. А, типу, він в тебе вже достатньо довго, да, щоб ти, типу, взагалі не парився. Да. Щоб я міг підкидувати в повітрі. А якщо б ти його роз'їбав, то що б ти робив?
Прям роз'їбав би? Ну так, ти типу, перестав повністю? Працювати. Він цього. Навіть не може уявити, як це у нього. Він в чехлі і в портфелі. Це майже неможливо. Це неможливо, дійсно. Роз'їбав це як взагалі? Ні, чувак, якщо в чехлі і портфелі переїжджає ноутбук КамАЗ, ну, типу, він в безпеці, по ідеї, ні? Я ж... Ладно. Якби він розбився, ну, я не знаю, що б я робив. Я простроївся. Супер, просто, типу, ну, можна було і не підкидати, типу, вільна рука могла просто побовтатися поруч. Вона була зайнята. А, вона була зайнята? Я взагалі... Ти думаєш, я просто кидав рюкзак, як дав байок? Да, я, ну, типу, я трошки випав з контексту, я думав, ти такий йдеш, такий, о, їбать, фу. Ну, по-моєму, у мене рука була зайнята тим, що я курив айкос. Я, ну, не факт, що там прям була вагома причина у цієї руки. Да, для вас це нормально. Просто, що мені здається, що в цьому, якщо у тебе новий гаджет, то хочеться якомога більше зберегти. Знаєте, оці, як у відносинах. От на початку хочеться щось, прямо перший рік ти ну, не б'єш нікого. Розумієте? От. Так, це тут так само працює. От. У мене є ідея. Коротше, є сервіс, де ти викликаєш людину, яка просто, типу, на твоїх очах бере там шило якесь і отак от по склу проводить подряпану. Ти з себе знімаєш всю цю відповідальність і просто йдеш там вже спокійно далі живеш. Мені не подобається. Мені теж, але що ж поробити? А я думав, тобі... Я уявляю, як замовлення приймаються в таких сервісах. Добрий вечір. Мені потрібно мій айфон роз'їбашити. Да. Роз'їбашити ввечері. Вам... Ні, стоп, ну роз'їбашити це занадто, тобі ж ти ним ще користуватися. Подряпину одну. Ви обираєте подряпину на айфоні, чи відпиздить повністю айфон? І там прям є різні варіанти. Просто подряпина. Потім більш високий рівень приходить і просто їбошить твій айфон. Потім ти по підписочний сервіс, і тобі так чи інакше раз на місяць потрібно щось роз'їбувати. Тому що ти все за це платиш бабки. Да. Кожен місяць приходить чувак і роз'йобує твій гаджет. Їбало. І їбало. Якщо гаджету нема. Мене бісить те, що всі всюди в інтернеті радять мати різні паролі на всіх гаджетах. Угу. Але у мене проблема, що я не можу їх запам'ятовувати. Жиза. У мене... Що з цим робити? Чувак, у мене така ж проблема. Чуваки, мене... вам треба зняти про це TikTok, я відвічаю. Хорош, Кирюха. Ладно, це дуже локальний прикол. Якщо ви не поняли, вже є TikTok про це. У Влада на каналі Влад, нижнє підчеркування, гал, підписуйтесь. Нахуй я це роблю, правильно? Мене це теж бісить, чувак. У мене реально прям дуже схожа проблема. Я, ну, дуже важко мені запам'ятати різні паролі. Я не знаю, як у тебе, але у мене приблизно так. У мене є один стандартний пароль. І на деяких сервісах я його просто трошки видозмінюю. Наприклад, додаю одну цифру, або так. Додаю якийсь один символ, бо в деяких... І ще, що мене теж бісить в цій темі, що в різних сервісах різні умови до пароля. Десь тобі треба поставити велику літеру, десь тобі треба поставити якийсь знак, чи ще щось типу. Тобі треба, блядь, запам'ятати різні паролі. Це складно. У мене з'явилося нещодавно рішення, я ділюсь, звісно, в ущерб собі, я ділюсь з вами. Можна в нижнє підчеркування і написати в кінці назву сервісу. Так. Як варіант. Єбать! Але проблема в тому, що якщо хоча б в одному сервісі викуплять твій пароль, то виходить ти конкретно факт, так би мовити. Про це ніхто не дізнається, ясно тобі? Ні, я нікому не скажу. Ні, це охуєнна ідея. Ну, якби ти її не розказав, звісно. Якби ти би... А де ви зберігаєте паролі? Ну, типу, вочевидь, ви ж не будете в голові їх тримати. Ви їх не будете довіряти браузерам, бо, як ми дізналися, Влад тривожний чувак. Так. Куди ви зберігаєте паролі? Типу, у вас є окремий чат в Телеграмі під це? Чи нотатки десь якісь? Нотатки в Телеграмі є. Так, окей. Ти правий. Нема. На що мені нотатки на один пароль? Ти прямо один і той самий всюди? Да! Слухай, так, зараз... Це хуйня, ти ж його забудеш. Де ти? Я знаю, блядь, і кожен раз у мене така проблема. Я зараз, мені зараз, щоб зайти на Фейсбук, мені треба ввести десь штук 5 варіантів моїх паролей. Але ти впевнений, що ти так чи інакше увійдеш в кінці? Колись я зайду. У мене десь плюс-мінус 10 варіацій паролі, який з них точно спрацює. У когось така сама хуйня. Я ж кажу, ну, це складно. Я розумію, що правильно записувати десь там в блокнотіки, ще десь ці паролі, але я у мене не знаю, ще що я не роблю. Просто я їблан, навірно. Ще була одна проблема, рішення одне, котре я з вами ділюся, але воно не працює, одразу вам кажу. Так. Можна створити в айфоні нотаток, туди записати паролі, і цей нотаток під пароль. Вау! І тоді хорош. Тобі потрібно запам'ятовувати лише один пароль. Але цей пароль має бути іншим. Да. Ахуєть, а потім ти забув цей пароль, і ти не знаєш інші паролі. Проблема, хлопці, в цьому проблема. І тут ти пізнаєш катарсис у житті, коли, типу, ну, наче треба відмовлятися. Я маю рішення. Так, все, давай. Треба прибрати нахуй паролі.
Так. Що це таке? Це тобі треба запам'ятати якусь комбінацію цифр. Що, блядь, мені ще число пі може запам'ятати, щоб зайти, блядь, до себе в соцмережу? Щоб зайти до тебе на кредитну картку. Що це взагалі? Чому так? Ні, треба, щоб було якесь, хай буде Face ID усюди. Слухай, ти правий, це дійсно охуєнна ідея. Типу, є, от, наприклад, у переважній більшості телефонів є хоча б сканер відбитків пальців. Або пальці, або Face ID. Хай це просто буде усюди. Якщо цю, ну, паролі приберуть повністю, а кнопочку забув пароль залишить, і всі клікають, і там просто текст, ну, не забувай. Ну, будь обачнішим. І ти, знаєш, такий п'яний посеред ночі, намагаєшся згадати пароль від якогось, там, типу, по пальцю, і ти там перший палець, другий палець. А ну, дай свій. Оця хуйня. Супер, я думаю, що на цьому можна...